той пакет, то цей, то знайомство. От вверху цю смс-ку я не можу відкрити. Чого воно таке? А я що знаю? Знаєте? А починається інакше смс. Шановні брати, читайте перший тариф у Київенерго. 0,6 разів. Та то ти мою картку поставив цього року. То від вашої картки лишилися смс-ки. Так? Ага. Мої картки лишилися смс-ки. То що треба робити? Треба їх удалити? Та можете вдалити їх хтось. Та вам... Та яка різниця, ми пам'ять не займаємо. Це тому я готувався. Ну, а якось у вашому телефоні, аби було хто друге, що? Ну, то постарати того. Та на що вам що мішає? Ну, я так ніколи не смс-ки не чекаю. А в мене перенесли тут мені чи ні? Ні, смс-ки не переносили, лише номера телефону я вам перенесу. А на що вам смс-ки? Дивіться, футбол. Якісний. Ти мені поясниш, що ваше футбол. Ні, кажуть, не доганяй. Що? Ти ваші вже грають, так? Так. Ну, давай. Я малим казав своїм. Дивіться, цей малий, як мотор. Прийдіть і подивіться, як грають, як вулиці на свободні місця. Вони постійно стоять. В тій грі, яку я знімав, його вилучив на другій хвилині, то Сташко всю гру стояв. Тут треба мати наполінник тіло, правда? Ну так, Так. Виж? Хтось має, хтось не має. Треба купити її. Дивіться, тут коліна не вигнув вже. Тут треба два наполінники, по 200 гривень. Гроші, так? Гроші в осадах. Ну, підклав самий кутер, хоп. Ну, то вже так. Він так кидає, тут нема де розігнатися. Він по трьох-чотирьох на себе
погнав, то може не як Месі. А його по ногах взагалі скажуть підкати або забрати. Підгірки виділи, грали на заміні один було. Дивіться, скільки тут на заміні. На заміні сидить 6 чоловік. Кольорах на район. А нам 6 карата, щось форму має дати на школу.
Сташко. Сташко. А де обновим? Збоку добре відкрити, знаєш, що буде. Ні? Оде. Вратар треба бити. Дали тобі бити у ворота. Гадіє, він не пасує. Пас дає. А то як би був забрав? Тут є. Оце все состав змови, це все чудесно. Це ще 5 в полі і скільки їх є? 5 на заміні. 6 на заміні. Ну і 5 грає, 11. Це є склад збору і плюс ще там хід наші розповідки грає. Цей 27-й, 21-й грав за
і маленький який, не? Не сказав би, що має удар для футзалу. Це б якусь бугаєш вбити. От мій малий такого, як із головним грали, лише з центру зіграли, він звідти. Ну так дев'ятку попали, ви знаєш, якби якийсь професійний футболіст. От його не шкодить, а ти що взагалі це треба робити, Ром? Так от. А він чим займається? Потім скажу. Потім скажу. Сирена, я бачу, він зараз керує сиреною. Ці два судять, а він сирена тисне, коли там перекори. Yeah!
справа. Це не час його, так, це подяг нічого. Боже! Закалужно, навіть протягали, що Романів стоїть. Давай, Тарас, Тарас, акуратно. Для футзалу 0-0 то рідкість. Перезмінка пішла. Ще один гол, аби мали запас. Це Юра дуже сильно розпачив. Він фізично здоровий, він цю кровку там. Розпачив Лесик. Фізично здоровий має він. Він тоді, як я знімав повітря, всіх зробив, пішов сам на самі забив. Ривок зробив такий.
мене тут летіло. Ростик, роби, роби, роби! Його збурка. Тож видно ти чого? Ну, то бурка, а сам прохлопав на мене. Такі, що ми на другому кінці. Будуть знімати ворота Радчині? Ну, так прорив, і вігрувати страх. Юра, з ударом! Повтає ж удар. Банан такий пас дає, як би не їв. Грай, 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 грай! Треба було йти далі. Вратар вибіг вже з штрафну. Грає того руками до пенальта? Вроді, то я ту гру не пам'ятаю. Якщо вибіг за... Ну, зразу... Давай з ударом! Та ні, видиш? А він лівак, він лівак. Та ну, не буде, треба право бити, блядь. Лівак. Тарас, шпіцу! Тому треба було зразу право бити. Я би так був би вбрав. Треба було набирати. Забили за 5-2, так зараз ці, якщо заб'ють третій, піснути. Що там? А, оце я не розумію правила, що вратарові щось пасують назад і це штрафний? Чого я не знаю. Я вже це замітив раз був, тепер як грали Городенка зі Львовом на другу лігу України, бо я дивлюся, як там грають, бо там теж хлопці ці, що тут. І теж вратарові паснули, я не розумію, чи то так як в баскетболі з другої половини пас, чи що? Напевно, що. Я хочу довірно вже розіграти. Ну, дурачиться. Бей! Давай, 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 давай! Так куди ти? Драган, драган. Виграли. О, Ігор усі. Вітає. Сьогодні дорогу мав.